Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підписав закон, що передбачає асигнування на суму 700 мільярдів доларів на оборонні потреби США. Про це повідомляє «Голос Америки». І от у цей оборонний бюджет США на 2018 рік передбачає 350 мільйонів доларів на безпекову допомогу Україні. У законі також передбачається продовження заходів щодо протидії агресії з боку Росії. Йдеться про продовження терміну дії обмежень на військову співпрацю з Росією, а також про заходи протидій, спрямованих на визнання суверенітету Російської Федерації над Кримом. Передбачається, крім допомоги Україні в сфері безпеки, підтримка європейської ініціативи стримування, продовження зусиль з підготовки сил безпеки східноєвропейських країн в рамках міжнародних навчань і надання допомоги країнам Балтії з метою підвищення їх потенціалу щодо стримування агресії з боку Росії. Ну, а от оборонний комітет Канади запропонував надати летальне озброєння Україні. Відповідний документ опублікувала прес-служба кабінету. У документі йдеться, що канадський оборонний комітет опитав безліч експертів та політиків щодо військового конфлікту в Україні та потенційного надання летальної зброї. Саме базуючись на їх думці, урядові пропонується надати летальну зброю. Також комітет пропонує внести Україну до автоматичного контрольного списку країн з вогнепальної зброї. Це перелік країн, яким канадські виробники мають право постачати зброю. Серед потенційних галузей співпраці України та Канади виділяють обмін розвідкою, а саме надання Україні канадського супутника дистанційного зондування «Радарсат-2». Так він називається. І у нас вже є на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Сергію, доброго вечора. Доброго вечора тобі. Сергій, ну от хотілося б обговорити із вами отакі можливі збільшення фінансування із боку Канади, із боку Сполучених Штатів до України. Ну от розпочнемо із Канади. Все ж таки оборонний комітет Канади запропонував надати летальне озброєння Україні, бо ну от нібито поспілкувалися вони із великою кількістю політиків, там експертів різноманітних, так, і вирішили, що все ж таки це робити потрібно. На вашу думку, наскільки швидко ми можемо отримати цю допомогу, це летальне озброєння, наскільки сильно воно буде, скажімо так, реалізоване і вже отримане? От наскільки сильно воно зможе, скажімо так, повпливати також на ситуацію в цілому на Донбасі? Ну, тут треба, перш за все, звернути увагу на те, що це рішення поки що політичне, і говорити, що в найближчий час ми отримаємо певні зразки озброєння, ну, було б трошки передчасно. Я чому звертаю увагу саме на політичний аспект цієї ситуації, тому що треба зрозуміти, що Канада і Сполучені Штати таким чином просто повідомляють про свою готовність підтримувати Україну в разі погіршення безпекової ситуації на сході України. Тобто не йдеться про те, що завтра Україна отримує такі види озброєння. Це перше. По-друге, необхідність такому озброєнні так дійсно є, і зараз ведеться дуже клопітка і така серйозна робота по тому, щоб це озброєння дійсно було ефективно використано в Збройних силах України. А саме зараз проводиться підготовка фахівців, які б могли обслуговувати, експлуатувати і ремонтувати це озброєння. Тому, якщо поєднати ці два фактори, ну, в найближчі півроку ми навряд чи получимо, але питання фактично вирішено, і у разі військового загострення обстановки таке озброєння може бути отримано протягом одного місяця. Сергію, ну і от стосовно іншої частини мого запитання, стосовно, скажімо так, фінансової допомоги в оборонну сферу України із боку Сполучених Штатів. От підписав Дональд Трамп закон, що передбачає на суму 700 мільярдів доларів витрати на оборонні потреби США. І одним із пунктів цих потреб є надання допомоги фінансової на саме безпекову галузь України – 350 мільйонів доларів. Наскільки ця сума зможе змінити дійсно українську військову галузь, наскільки покращить вона її, і чи будуть ці гроші дійсно просто от видані, чи якимось чином доведеться їх повертати і якимось чином відпрацьовувати? Першу чергу я хочу зауважити, що ми цих грошей не побачимо як такових, як власне грошей, як фінансову підтримку. Треба розуміти, що ми говоримо про оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки.
І ці гроші будуть витрачені Сполученими Штатами Америки на підтримку Україні. Це включає в себе відрядження фахівців, це включає в себе навчання наших військовослужбовців і фахівців інших відомств на території Сполучених Штатів. Це означає пряму передачу певної кількості озброєння військової техніки. Тобто не йдеться про те, що державний бюджет Сполучених Штатів виділить $350 мільйонів в бюджет України. Йдеться про саме підтримку у межах фінансування Міністерства оборони Сполучених Штатів, а не про пряме вливання грошей в українську державу. Сергію, дякую за те, що долучилися до нашого ефіру та висловили свої думки. Нагадаю, що ми спілкувалися із Сергієм Грабським, військовим експертом.